Погода аж ніяк не зимова, та це не псує сумчанам святкового настрою. Сьогодні вони прийшли побачити, як почне сяяти вогнями найголовніша ялинка області. Та все супер! Ой, ёлка просто прекрасна, крутиться, концерт вообще вдохновляющий такой, праздник чувствуется. Дуже позитивні. Малича радіє, і ми разом з ними також. Весело, дуже-дуже красиво і гарно. Найбільше сподобалася теплота людей, те, як артисти проводять цей вечір, і, звичайно, ялинка. Дуже сподобалася ялинка, що вона жива, і на ній дуже багато іграшок. Зимова казка, навіть попри відсутність снігу, тішить малечу і зігріває серця дорослих. І всі до єдиного одноголосно висловлюють найактуальніше побажання. Міру, звісно, міру, да. Щоб нічого плохого. Більше щастя і удачі в житті. Миру і щастя, малечі, і здоров'я. Процвітання, а якщо щоб і миру на землі, побільше-більше миру і все. І щасливого життя. Найперше миру, миру і все буде добре. Я думаю, наші люди такі, що якщо буде мир, то ми все зможемо і все буде добре. Щастя і здоров'я. Малят та їхніх батьків веселили не лише Дід Мороз зі Снігуронькою, а й самобутні колективи. Серйозні й жартівливі пісні, ліричні й запальні танці не давали змерзнути. А ті з глядачів, хто найактивніше підтанцьовував, отримали солодкі подарунки. Ярослава Тюбка, Віталій Вірченко, АТВ.